У Кремлі заявили, що висловлені Фінляндією обґрунтування щодо закриття кордону є вигаданими, а також визнали неприйнятними обвинувачення у тому, що російські прикордонники спеціально направляють мігрантів до фінського кордону для спровокування кризи. За словами так званого речника, або ж говорящо Ерта Кремля Дмитра Пескова, прикордонними переходами користуються ті, хто має на це законне право, і в цьому плані наші прикордонники повністю дотримуються всіх своїх службових інструкцій. Нічого, окрім глибокого жалю, це не викликає, тому що з Фінляндією у нас давні, дуже добрі стосунки були, прагматичні, засновані на взаємній повазі. І, звичайно ж. Ми шкодуємо, що на зміну цим відносинам прийшла така виключно русофобська позиція, якою стали дотримуватись керівників цієї країни, заявив Песков.